Рибінспекція та водна міліція посилили охорону водних об'єктів. Саме у цей період на нерест іде 95% від усієї риби. Однак браконьєрам, схоже, на це начхати. Заборонені знаряддя лову інспектори вилучають кілометрами. Тих, хто їх встановлює, не лякають ані багатотисячні штрафи, ані можливість на 3 роки загриміти за грати. Плотвина на 85 рублів. На пару тисяч має бути. Уже на тисяч на 5 є. Те, що риба саме нереститься, браконьєрів аж ніяк не зупиняє. Українські водойми буквально оплутані сітками. Тільки за одну ніч, проведену на Київському морі, водна міліція витягнула з води понад 2 кілометри засобів лову. Що, чихонь? Угу. Дивись. Твою дивізію. Інспектори пояснюють, браконьєри сьогодні вигадливі, сіті добре маскують, а на промисел виходять здебільшого вночі. Юрію не пощастило, його впіймали на гарячому. Від знаряд лову чоловік спробував відкараскатись. Вода міліція кинула себе. Сказали, що це заборонене знаряддя лову. Витягуйте сітку швидко в лодку. Так, я вас не бачив. Давайте, витягуйте. Зараз. Сітки ваші? Та ні, на що вони ж додали? Ми зараз знаходимося в акваторії Київського водосховища поблизу села Глібівка. На даний момент був затриманий громадянин із сітками. Практично через день, через два браконьєрів хватає. Багато хто цим постійно займається, постійно попадається. В основному Місне населення у зв'язку з такою ситуацією, яка робиться зараз у державі. Сітки в утиль, рибу на підрахунок. Не надто великий улов браконьєра потягнув на чималенький штраф. А можна загриміти і заграти. За одного судака по таксах йде 510 гривень збитка. Практично весь судак, ця риба, яка тут знаходиться, вся нереститься, вся з ікрою. По 2 краснопір 85 гривень. Рак з ікрою теж 25 гривень. Окунь 17. На даний момент тут приблизно около 3000 збитка по таксах. 3 кримінальних провадження у нас відкрито вже. І адміністративних 11. Десь близько 11 проваджень. Юрій ховає обличчя, щоб сусіди не впізнали. Свій вчинок чоловік пояснює складним фінансовим становищем. Провину таки довелося визнати. Роботи немає. Діти 4, жінка безробітна, я безробітний. Штраф, не знаю, це будемо щось рішати, десь позичати. Більш такого не повториться. Юрій міг цілком обійтися без штрафу. До того ж, бути із уловом. Варто лише знати правила рибальства. Можна ловити рибу в межах на території населених пунктах, якщо там нету природних нерестилищ. Можна ловити рибу на одну удочку, на один крючок. Сусідками не можна ловити, а на удочку її не переловить. Нереститиметься риба на річках аж до 20 травня, а на водосховищах аж до кінця червня.